Вирішити проблеми, пов'язані з паперовою системою здійснення допорогових державних торгів, можна шляхом переведення їх в електронний режим. У Чернігові координатори проєкту електронної системи державних закупівель «Прозоро» презентували розпорядникам бюджетних коштів області, як з нею працювати. У нас є дві мети. По-перше, це розповісти про те, якою буде стратегія реформування державних закупівель в державі. І, по-друге, презентувати електронну систему державних закупівель «Прозоро» і навчити нею користуватися, оскільки за дорученням президента всі обласні адміністрації мають долучитися до цієї системи, до пілотного проєкту електронних державних закупівель вже в цьому році. Система «Прозоро» була створена з ініціативи громадських організацій, комерційних майданчиків, державних органів та підприємців. Спочатку цього року через неї було проведено майже 5 тисяч державних тендерів. Це система, яка дозволяє провести в режимі онлайн закупівлю повністю. Вона дозволяє залучити постачальників як з вашого регіону, так і з інших регіонів України, оскільки в них спрощується доступ до державних закупівель. Вони можуть подати онлайн свою пропозицію, знаходячись в будь-якій точці країни. Процес торгів тут повністю прозорий і доступний для контролю громадськістю та засобами масової інформації. За допомогою бі-модуля будь-хто може відстежувати, як держава витрачає кошти. Можна просто обрати державного закупівельника і побачити всі процедури, які він здійснював, яких постачальників він обирав, за якою ціною купував певні товари. Система електронних тендерів спрощує доступ вітчизняного бізнесу до участі в держзакупівлях. Постачальники дають свою першу ціну. На цьому етапі ніхто не бачить, хто яку ціну подає і скільки таких постачальників. Зроблено це для того, щоб виключити, по-перше, можливість зговору між постачальниками, по-друге, для того, щоб виключити можливість змови між закупівельником і одним з постачальників. Завдяки своїй відкритості «Прозоро» практично унеможливлює корупційні зловживання при здійсненні державних закупівель. Торги у цій системі відбуваються через різні електронні торговельні майданчики. Навіть якщо припустити, що хтось корумпує один з майданчиків, дізнається, скільки пропозицій і з якими цінами були подані, ніхто не зможе гарантувати, що з інших майданчиків не прийдуть інші постачальники з зовсім іншими цінами. Державний тендер відбувається в три раунди через автоматично призначений електронною системою аукціон. Завдяки змаганню між постачальниками держава отримує економію до 20% від орієнтованої суми закупівель. Після того, як аукціон завершився, ви автоматично отримуєте протокол, в якому всі пропозиції, ви вже бачите, хто подавав, які саме контрагенти, і проводити посткваліфікацію. До початку 2016 року використання електронної системи держзакупівель «Прозоро» є добровільним. Після підтвердження її ефективності авторські права на неї будуть безкоштовно передані державі. А здійснення допорогових державних торгів через «Прозоро» може стати обов'язковим.